Вчора ми завершили змішане навчання. Що це таке і як це було, дивіться далі. Змішане навчання в умовах пандемії – це оптимальний варіант для того, щоб забезпечити якісний навчально-виховний процес. Я так вважаю. Коли студентів немає, я маску знімаю. А отак я себе захищаю. Бажання, якщо будемо всі дотримуватися рекомендацій і норм. А ви зараз, що буде 22 числа? 22 числа. Мата, ви бачили свої оцінки? Лобова. Лобова, вірно, кістка. Лобова. Так, Ельміра, що це за кістка? Променева ліктєва. Променева. Як називаються ці дві кістки? Гомілки. Добре. Як називається оцей м'яс, що йде? Кравецький. Кравецький. О, молодець, знаєш. Якісь нормальні. Помахайте ручкою, дивіться. Так, оце таке змішане навчання. Розуміли? Ми змішуємо. Так. Опа. Всі в масках? Молодці. Дистанція теж дотримується. І так, закони вищої нервової діяльності. Для формування умовного рефлексу необхідно, що утворення в ЦНС тимчасових зв'язків між нейронами, що сприймають умовні подразки, та нейронами, що входять до складу дуги безумовного рефлексу. Тобто формування, значить безумовне зовнішнє, умовне внутрішнє. Безумовне, під впливом чого відбувається? Льоша? Під впливом сильного якогось зовнішнього подразника, так? А умовне як відбувається? Це річ. Олексій. Коли? Коли умовний подразник не підкріплюється яким? Безумовно. Безумовно. Наприклад, їжа, так? Розуміло. Добре. Перше, експериментально здійснив рефлекс умови. Іван Павло. Іван Павло. Змішане навчання мені набагато більше подобається, аніж дистанційне, тому що можна багато чого навчитися, дізнатися, аніж на дистанційному. Це більш ефективніше і мені більш це подобається таке навчання. Дуже дякую. Дякую. На свята бажаю вам всім, щоб не було негативних думок і щоб ми змогли перервати коронавіруса заразний ланцюжок. Будьте здорові!